Доброго ранку, студія Оксана Туз. Народного депутата України Романа Іванісова, який прийшов до парламенту як мажоритарник від пропрезидентської політсили по 153-му округу на Рівненщині, після скандалу із судимістю виключають із партії «Слуга народу». Відомо про це стало вчора із кількох джерел. Зокрема, у своєму відеоблозі президент Володимир Зеленський сказав, що із партії виключають третього депутата. Прізвище обранця глава держави не назвав. Однак кілька днів тому Володимир Зеленський на Миколаївщині під час зустрічі українських кораблів сказав, що якщо інформація про судимість через зґвалтування у народного депутата підтвердиться, його позбудеться політсила. Також про те, що саме Романа Іванісова виключено зі складу партії та фракції «Слуга народу», агентство «Інтерфакс України» повідомила заступниця голови фракції Євгенія Кравчук. У Рівному в парку Шевченка невідомі знесли голову на погрудді Олеку Дундичу. Правоохоронці розслідують факт наруги над могилою, повідомила прес-офіцерка відділу комунікації поліції області Марія Юстицька. У поліції зареєстрували повідомлення про пошкодження погруддя та будуть проводити перевірку. Як заявив начальник управління культури і туризму Тарас Максименко, погруддя Олеку Дундича відновлять. Принагідно звернувся до осіб, які могли пошкодити пам'ятник, повернути гіпсову голову, щоб зекономити бюджетні кошти. До слова, прах Олеко Дундича перепоховували тричі. Спочатку його могила була в парку Шевченка. У 1927 році рештки більшовика перенесли на Дубенське кладовище. 1940 року його прах повернули у центральний міський парк. У вересні 2017 року на сайті Рівнеради з'явилася петиція про демонтаж пам'ятника і перепоховання Олеко Дундича. Але попри те, що вона набрала необхідні 300 голосів, могила і погруддя Олеко Дундича залишили в парку. Жодна камера з будинку культури тут не достає. Єдине, що в нас патрулює сторож з собакою, він ходить по периметру парку. На п'ятницю ввечері голова була. Ми дізнались про це в суботу зранку. І вже сьогодні, з самого ранку, ми занесли заяву в поліцію. Це у нас є паспорт на пам'ятку історії місцевого значення, могила Олека Дундича. Власне, це от фотографія пам'ятника, який був встановлений в 59-му році. В 59-му році у бронзі, але в 2002 році його не стало на тому місці. Пам'ятка не перебуває ні в кого на балансі. Ні в кого на балансі не перебуває. Але сьогодні ж буде сформований акт технічного стану, де буде описано, в якому стані пам'ятка, і буде запропоновано шляхи вирішення ситуації. Далі ми звернемося на сесію міської ради вже після акта, щоб виділили кошти управлінню для відновлення погруддя. Самий факт вандалізму є неприйнятний. З іншої сторони, якщо ми з вами говоримо про місце поховання, то я думаю, що воно є певною мірою недоречне. Якщо це назріло, якщо це на часі, якщо це не збурює перед усе громадськість, то ми можемо навести безліч моментів, безліч подій, які говорять про перепоховання воїнів Другої світової війни, про перепоховання воїнів УПА, які знаходили свій останник місце спочинку, чи то в братській могилі, чи то на кладовищі. З'ясовують, зокрема, час скоєного злочину та причетну до нього особу. Санкція статті передбачає покарання у виді штрафу в розмірі до 3400 гривень або арешт до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавлення волі на той самий строк. У зв'язку з ремонтом на залізничному перегоні Сарни-Немовичі відсьогодні тимчасово змінять розклад руху поїздів. Про це повідомляє сайт Львівської залізниці. Зміни у графіку на ваших екранах. Йдеться про два дизельних потяги, які відправляються зі Здолбунова до Сарн та Удрицька. У період з 26 по 28 листопада вони курсуватимуть лише до Костополя і звідти відправлятимуться у зворотному напрямку. Флешмоб з нагоди Міжнародного дня відмови від куріння відбудеться сьогодні. Як повідомила речниця управління охорони здоров'я Алла Сищук, перехожим запропонують порівняти зображення на вітчизняних пачках сигарет та на іноземних. Після чого Центр громадського здоров'я збирається прийняти звернення до парламентарів, аби запровадити у нашій державі стандартизований дизайн пачки сигарет із зображенням хвороб, що спричиняє куріння. Згідно з дослідженнями, саме з пачок сигарет курці найчастіше дізнаються про небезпеку куріння. Запровадження так званих простих упаковок є частиною комплексного підходу боротьби проти тютюну, зазначив Владислав Збанацький, заступник генерального директора Центру громадського здоров'я України. Розпочнеться захід об 11 годині біля торгово-розважального центру «Злата Плаза».
Для педагогів по роботі із дітьми, що мають порушення зору, сьогодні проведуть майстер-клас. Відбудеться він на малій сцені Рівненського облмуздрамтеатру о 12-й годині. Проведуть майстер-клас Оксана Потімко та двоє солістів пікардійської терції – Славко Нудик та Андрій Капраль. Власним досвідом поділиться й тифлопедагог, мама незрячого хлопчика Ольга Одейчук. Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини. А наш ранковий ефір продовжить мій колега Максим Коломис.